У Дніпрі знову вийшли на старт легкоатлети. Командний чемпіонат Дніпропетровщини зібрав понад 300 спортсменів до 17 років. За два дні змагань юнаки і дівчата визначили переможців у 20 видах програми. І вже за 10 днів вони у складі збірної області поїдуть до Івано-Франківська на командний чемпіонат України. Як легкоатлети боролися за медалі на стадіоні «Олімпійські резерви», бачив наш В'ячеслав Куліш. Пробігти одне коло із бар'єрами. Із цим завданням краще за суперників впорався 16-річний Єгор Чесак із Дніпра. Дистанцію 400 метрів спортсмен подолав за 54 секунди. Знайшов потрібний темп бігу, розповів після фінішу задоволений юнак. Впечатлення дуже хороше, тому що план був определеного ритму, який я не мог виконати достатньо довго. І от в кінці сезону, наконец-то, побігавши другими шагами, більш широкими, у мене вийшло тим, який потрібен був ще в початку сезону. У забігу на 3 кілометри дівчата здавали екзамен на витривалість. Першою із результатом 14 хвилин і 26 секунд фінішувала легкоатлетка із Кам'янського Ярослава Антоненко. Спортсменка після фінішу зізнається, було важко, втім таки вона перехитрувала суперниць. Очень тяжело, особенно последние два круга. У меня начало все болеть, я уже хотела сойти с дистанции, но подумала, что не могу уступить такое место и решила до конца идти. Я бежала среди девочек медленно, тем самым их подбадривая, чтобы они бежали быстрее и вымотались. А потім в кінці я вже урвала. А ось цей кидок списа на 38 метрів приніс перемогу Ярославу Ляшенку. Складові успіху, розбіг, техніка та віра в себе, говорить спортсмен. У тебе різко дихання збивається, тому що вся сила, все дихання це уходить в коп'є. Соревнування були хороші. Після літа всі устали, але показали хороший результат. Чемпіонат Дніпропетровщини – остання перевірка сил спортсменів напередодні нового старту. Легкоатлети розіграли 20 комплектів медалей, а тренери вже визначили склад юнацької збірної області на всеукраїнські змагання. Это старшая возрастная группа, которая уже прошли все отборы, которые уже это, то есть тут таких особых неожиданностей вот нет. У нас везде есть лидеры в каждом виде, команда хорошая. В общем-то, надеюсь на хороший результат на чемпионате Украины. Командний чемпіонат України серед юнаків відбудеться в Івано-Франківську. Старт 25 вересня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».